що не припиняється зранку в Києві. Комунальні служби працюють у послабленому режимі. Близько 600 одиниць спецтехніки розчищають снігові завали з доріг, тротуарів, зупинок транспорту та дворів. На вулиці вийшли понад 4 тисячі робітників. Аби не створювати на дорогах затори, обмежили в'їзд вантажівок до міста. Підприємства, які не прибирають сніг на своїй території, штрафуватимуть на 1700 гривень. Минулого тижня під час снігопаду вже оштрафували більше 100 таких. Синоптики прогнозують, що за сьогодні в столиці випаде до 15 міліметрів снігу. Через негоду в трьох областях України – Сумській, Дніпропетровській та Черкаській – знеструмлено 23 населені пункти. Завтра сніг не припиниться, але буде не таким інтенсивним. Температура ж буде мінусовою впродовж всього тижня. Тому КМДА доручила створити пункти обігріву для безхатченків. Близько 600 одиниць спецтехніки працює на всіх участках. Це мається на увазі дороги, тротуари, двори. Людей набагато більше, біля 4 тисяч людей на сьогоднішній день працюють в ручному режимі. Хочу сказати, що це не дешево, тому що це і робота техніки, паливно-мастильні матеріали, і піско-соляні суміші, і робота людей.